Нічний жах окупантів. Росіяни його кличуть Баба-Яга. Як український кажан влаштовує пекло росіянам на фронті. Та як російський генштаб почав полювання на виробника цих дронів. Перші прильоти по нам почалися на третій рік війни. Ми побували на секретному виробництві. Фактом тижня дозволили показати всю цю кузню дронів прямо зсередини. Та безпечно покажемо всі ланки від розробки до тестування на полігоні. Давай, красавчик. Неймовірний ексклюзив прямо зараз. Російські позиції на фронті. Крізь тепловізійну камеру. Дрон займає позицію і скидає сюрприз. Такі подаруночки летять на військову техніку, бліндажі окупантів та інші визначені цілі. Так працює дрон «Кажан» української розробки, також відомий як Баба-Яга. Сказати, що він використовується масово, це дуже применшити. Із об'єктивних причин його виробництво настільки засекречено, що туди допускають лише топ-посадовців оборонного сектора та важливих гостей, як то спецпредставника Трампа Кіта Келлога, а до нього колишнього держсекретаря США Ентоні Блінкена. Однак спеціально для фактів тижня виробник цих дронів погодився показати саме серце виробництва із збереженням секретності. І починаємо з місця, за яким дуже старанно полює ворог – зі складу. Ось так виглядає склад, де знаходяться дрони, які пройшли польові випробування. Їх тут може бути до кількох сотень. І ще сьогодні вони стоять лопать до лопаті, а вже завтра відправляться в бойові підрозділи. Ми показуємо це лише після ретельного узгодження кожного знятого кадру. Ви ніколи не здогадаєтесь, як це приміщення виглядає назовні. Це одне з критично важливих приміщень. У нас їх декілька, вони засекречені. Тут зазвичай нікого, крім наших співробітників, не буває. Ви сьогодні перші. Тож чому «Кажан» такий ефективний? Пройдемося по характеристиках. Може тягнути на собі до 30 кілограмів на відстань до 20 кілометрів. Літає на висоті 400 метрів зі швидкістю 100 кілометрів на годину. Час роботи в середньому 40 хвилин, чого вистачає, аби відпрацювати по ворожій позиції і повернутися. Виробляється у двох модифікаціях з 4 і 6 моторами і складається в ось таку коробку. Кажан Є620 та Кажан Є630. Чому такі назви? 20-й в піки підіймає 20 кг, але для бойових рекомендовано 15. 630-й в піки піднімає 30 кг, але рекомендовано для бойових 20. В кожного є свої недоліки та свої переваги. Це як кузов автомобіля. Ніколи не визначиться, який найкращий. «Кажан» – це в першу чергу бомбер, однак він має два інших призначення – дистанційне мінування і логістика. Зокрема, ця робоча конячка доставляє все, що необхідно до позицій, до яких важко дістатися по землі. Бувало, навіть доставляв генератори, згадує головний інженер. За день або за ніч там по 3-4 виліти. А якщо ми кажемо про мінування, то один «Кажан» може робити по 12-13 вилітів за ніч. А зараз ми вийшли на те, що один «Кажан» в середньому робить більше, ніж 100 успішних вилітів перед якимись травмами. «Кажан» працює переважно вночі, тому і така назва. Одне з двох очей у нього тепловізійне. Бабою-Ягою його ж прозвали росіяни. Кажуть, що це почалося з Херсонського напряму, бо у одного військовослужбовця син розклеював всі його дрони усілякими наклейками. І так сталося, що наклейки, де була Баба-Яга, саме той дрон збили після виконання бойової задачі. І відтоді почалися перехвати і називали Баба-Яга. Однак, щоб працювати вночі, операторам треба дуже тонко відчувати дрон. Та як саме цьому вчать? Факти тижня вирушають на секретний полігон. Вчимо не працювати з ліхтарями, підсвічуванням, тобто все повинно бути відпрацьовано до автоматичного рівня. Типове поле біля посадки. Ми знімаємо лише у визначеному напрямку та замилюємо будь-які деталі, що можуть видати ворогу геолокацію. Кілька груп військових з пультами в руках зосереджено дивляться в небо. Гул стоїть, як у бджолиному гнізді. Зараз я бачу в небі 1, 2, 3 і буде злітати 4-й дрон, але одночасно їх запускають до 14 для того, щоб паралельно навчати якомога більшу кількість операторів. І от конкретно сьогодні відпрацьовують бомбомітання, протидію ребам та позаштатні ситуації. Ось двоє військових несуть до дрона імітатори боєприпасів і споряджають їх на систему скиду. Оскільки на фронті це відбувається у повній пітьмі, руки інженера мають пам'ятати кожен виступ. Підтримуєш просто, щоб він вагою не грався.
Задача помічника інженера – просто підтримувати. Інженер безпосередньо споряджає, подає сигнали і розчековує боєприпас по готовності. Потім зліт, вихід на точку, спуск, умовний баг. Виглядає просто, та на практиці далеко не так. Взагалі, робота на ударному БПЛА – це 60% підготовки і тільки 40% пілотування. Тому дуже багато приділяємо уваги саме підготовки по тактиці. Просто так полетіти, знищити цілі, повернутися – це не дуже ефективно. Ефективно підготуватися до роботи, зрозуміти точки підходу, підготуватися відносно рельєфа, карти висот, радіовидимість, зона фрінеля, зрозуміти, куди ти саме летиш, підібрати правильно боєприпас. Це все включає в наші навчання. Ця льотна школа сертифікована Міноборони, і щомісяця тут навчають по 100-150 військовослужбовців. Не тільки літати, а й обслуговувати дрони. Під час повітряних тривог це відбувається у цьому бліндажі, прямо як на нулі. Паяємо все, що у нас вийшло там з ладу, батарейки, якісь безпосередні, щоб коли сидиш тут, бо буває це і годину, і півтори, щоб не займатися чепухою, ми тут додатково просто щось ремонтуємо окремо, бо борти учбові не дуже довго живуть. Микита – командир екіпажу 106-ї бригади ТрО. Практикується літати вже тиждень і вже, так би мовити, прохавав механіку. Кажан має трошки свою специфіку, звичайно. Я звик трошки до менших бортів. Потрібно керувати такою пташкою, думаючи заздалегідь, що буде через 5 секунд. Життя військовим полегшує те, що кажан може працювати в автоматичному режимі. Умовно натиснув кнопку і стежиш за шоу за чашкою кави. Однак про це й годі мріяти, коли працює ворожий реп. Максимально, що ми можемо зробити з нашими засобами РЕБ, це придушити супутники. І безпосередньо хлопці повинні орієнтуватися на місцевості, азімутально, вміти зависати на точки, незалежно від того, є супутники чи ні. Утім, кажана не так вже й просто заглушити повністю. Його основна загроза – це стрілецька зброя. Має 5 чи 7 вбудованих антен і дозволяє в складних умовах літати кажана. Одразу скажу, вундервафлій не буває в цьому напрямку. Все одно в дуже багатьох ситуаціях хлопці літають на ручках. Витривалість кажану навіть взимку гарантують акумулятори з підігрівом, які у компанії розробили самостійно. Їхнього ресурсу вистачає до 1000 польотів. Так само заморочились і над пультом керування. В ньому 10-дюймовий дисплей, він розрахований, якраз зроблений під деякі речі спеціально під ударний дрон. На сьогодні це, мабуть, один з найкращих пристроїв, що кимось десь виготовляються по якісті зв'язку і по якістю протистояння придушенню. 80% складових кажана виробляються в Україні. Це дозволяє і оновлювати моделі відповідно до побажань з фронту, і ремонтувати пошкоджені дрони, і швидше отримувати нові. До вторгнення компанія-виробник продукувала агродрони. Залишилась виключно частина рами. І то вона була посилена і відозмінена для того, щоб витримувати навантаження. Попри широку популярність дрона серед військових і тисячі відео про цю пташку, компанія-виробник донедавна залишалась інкогніто. Згадки про неї час від часу виходили у публікаціях західної преси, як то Newsmax, Forbes та інші. І цьому є логічне пояснення. Місяць тому у нас було знищено виробництво досить велике. Декілька тисяч квадратних метрів повністю вигоріло, бо прилетіло 2 ракети і більше 20 шахедів в одну точку. Однак Україна і США на порозі великої угоди по дронах, а тому зовсім залишатися в тіні більше не варіант. Тому зараз ми перейшли в публічну площину для того, щоб показати, що ми не фейкова компанія, що ми працюємо для Збройних сил, показати, як ми це робимо, що ми не працюємо в гаражах, як в перші дні війни, а вкладуємо наш прибуток в те, щоб розвивати підприємство. А виробництво у наших компаній нічим не поступається американським стандартам. Ось така проста деталь від системи скиду кажанів виготовляється ось на цьому верстаті. І ексклюзивно фактам тижня дозволили показати всю цю кузню дронів прямо зсередини.
Тут, наприклад, робляться абсолютно всі складові з алюмінію. Ось брусок металу на наших очах перетворюється у функціональну деталь. Загалом тут більше 20 подібних станків. Термостат лазерної порізки, він з листа, алюмінію або іншого матеріалу вирізає деталі потрібної форми разом з отворами. Ось ви тут можете бачити, вони використовуються як на кажані, так і на коробках, на пакуванні. А ось інший цех. Кілька столів в ряд і на все приміщення ковбасить електронна музика. Саме в такій атмосфері відбувається пайка та зібрання дротів та решти нервової системи дрона. А тут вже працюють не люди, а принтери. У нас невелика ферма принтерів, де ми намагаємося поєднати в своїх виробах і стару систему фрезерної обробки, так і адитивні технології для того, щоб досягти максимальних характеристик як і по вазі, так і по застосуванню. Без таких ферм зараз не обходиться жодне велике виробництво дронів. І це необхідна штука, коли технології постійно змінюються і треба тестувати нові і нові механізми. Тут ви бачите деякі направляючі деталі для системи скиду для шмавіка, деталі направляючі для антени, фіксаторні деталі. А розробляє це все власне конструкторське бюро компанії. У нас є технолог, він займається тим, що він проєктує деталі, які створені конструкторським бюро, він створює програму для того, щоб вони могли обробитися. Словом, по різних локаціях розосереджена повна екосистема з розробки, виробництва і обслуговування дронів з потужністю до 1500 одиниць щомісяця. Зокрема, серед них і дрон, який також вже набув статусу народного – «Шмавік». Коли ми робили цей дрон на запит Збройних сил для того, щоб він був аналогом Мавіка, перше, на що ми звертали увагу, на його компактність та зручність у використанні. Водночас у розробці і нові проєкти. Так вже незабаром росіянам доведеться вивчити слово «попфлай». Отак приблизно він знаходиться в стартовому своєму тубусі в положенні. І коли він вилітає з тубуса, він отак от у нас розкладається. Все далі він переходить вже в режим польоту. Цей дрон, який дуже нагадує американський Switchblade, розробили у двох варіаціях – розвідник та камікадзе. Літатиме орієнтовно на 70 кілометрів. Нині на фінальній стадії випробувань. Активно розбиваємо, активно піддаємо максимальним навантаженням всім тим, яким вони піддаються під час бойового застосування, для того, щоб зрозуміти, які ще можливі будуть недоліки. Такі українські розробки та ефективно налагоджене виробництво – це живий підручник для іноземців, у яких будь-який процес, навіть узгодження, займають тижні і місяці. Місяць тому я з іншими представниками нашої компанії був в Сполучених Штатах, у Вашингтоні. Американці не бачать в Україні технологій. Американці бачать в Україні досвід. Досвід застосування, досвід виробництва в складних умовах, досвід швидкої модернізації, адаптації в складних умовах війни. Тому американці налаштовані в більшій мірі до спільних підприємств, спільного виробництва. Сьогодні у наших військових є стійкий запит на ударні дрони. І виробникам щоразу доводиться працювати над тим, щоб вони летіли довше і несли більше. Адже війна дронів змінюється буквально щомісяця. І вихід України на міжнародні ринки – це те, від чого виграють усі, крім росіян. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини. Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі. Зброя на експорт. І всі країни, які межують з Російською Федерацією, захочуть усі види наших. Що саме планує продавати Україна? Факти тижня прискіпливо розібрали цей список. У нас є реально багато виробників. Які наші розробки вже зацікавили закордонних покупців? Прильот. Бах! Як це вплине на наші збройні спроможності і фронт? 7 ракет на день, а може й більше. Та цікава військова арифметика для тилу. Ми порахували, скільки комплексів для прикриття неба це нам дасть. 24 вересня. Російські Туапсе. У розпал дня, коли туристи прямують на пляж, тут лунають сирени. І по-справжньому гарячі не лише від сонячних променів, а й від автоматних черг. Пуля над головой летает. Никак не можем дойти до пляжа.
Веселуха. І все це на очах сотень відпочивальників. Хтось знімає це на телефон. А хтось замість пляжу лягає просто вздовж дороги. А хто це вообще зараз стріляє? Це наші стріляють, так? Але що ж викликало таку двіжуху? По житті ніфіга, війна прям під окном. Придивіться уважніше до цього відео. Плывет. А когда его взорвут-то? Чего его не взрывают? Ось такий морський малюк, що завітав сюди морем. Це невеличкий морський дрон, назву якого ніяк не вдається вимовити росіянину. Насправді український безекіпажний катер, тобто БЕК. І він не лише ставить на вуха загарбників, Калаши, пулемет. а й показує криворукість російських солдат. Дрон, здається, невловимий. Попадайте, зайчики, попадайте. Надо выйти с общежития может рухнуть. Але ж куди так вперто прямує цей малюк? Плывет. Виявляється, так спритно він маневрує до нафтоналивного терміналу Туапсе, який є одним із найбільших в РФ. І поки російські кулі лише здригають воду, дрон впевнено досягає своєї мети. Прилет. Бах! Да, все, нет, он попал. І вражає один із нафтоналивних пірсів на території порту. Они попали в порт. Это жесть, мама. За такими спецопераціями України уважно стежать не лише у нас, а й за кордоном. А тому й більше охочих цікавляться українською зброєю, яка виробляє, здавалось би, неможливе. Тим паче зараз, коли президент заявив про відновлення її експорту. Але що саме наші зброярі будуть продавати і що від того виграє Україна? У нічному небі чутний звук ворожих шахедів, але тут на землі бійці вже готові їх зустрічати кулеметами, зенітними ракетами та гарматами. Кадри зроблені влітку цього року в небі над Києвом. Що дає таку прицільність нашим оборонцям і до чого тут експорт зброї? До цього ми ще повернемось. А поки про сам перелік. Президент Зеленський виступає під час дебатів Генеральної асамблеї ООН і більшу частину своєї промови присвячує саме зброї. У нас немає великих ракет, якими диктатори люблять хизуватися на парадах, але у нас є дрони, які можуть летіти на 2-3 тисячі кілометрів. У нас не було іншого вибору, окрім як будувати їх. Отже, дрони – це те, що може опинитися в експортному списку. Але ж які? У нас є багато компаній, у нас 900 компаній взагалі. Вони виробляють часто дуже схожу техніку. От президент назвав морські дрони. Ну окей, але морські дрони бувають також різні. Знаєте, є надводні, є підводні. Одні потрібні, одні, можливо, зараз є надлишок. Погляньте на це. Український морський дрон, що вперше у світі збиває винищувач. Російський Су-30. Кадри зняті у Чорному морі в травні цього року. Морський дрон Магура – один з тих, хто змусив нервувати навіть Путіна, коли призвів до серйозних пошкоджень Кримського мосту. Можливо, це саме та зброя, яка цікавить закордонних покупців. Але, як підказують мені експерти, вона далеко не єдина. Ми виготовляємо багато видів зброї і військової також техніки. Тобто важка броньована техніка, бойові броньовані машини, ми їх виготовляємо. Ствольна артилерія. А тепер погляньте на ці кадри. Це робота нашого протитанкового ракетного комплексу «Стугна». У перші роки Великої війни від неї палали не лише російські танки БТРи, а й будь-що, що потрапляло їй в приціл. Проте нині її застосовують все рідше. Кілзона на лінії бойового зіткнення приблизно 25 кілометрів з кожної сторони. А, на жаль, «Стугна» зараз може працювати максимум до 4-5, тобто ця зброя просто втратила актуальність саме на нашій війні. Але ми знаємо, як її виробляти, вона надзвичайно дієва. І це ще не один засіб, який може плануватися на експорт. Але водночас у списку, про який говорить президент, може бути й дещо інше. Про що тут може йти мова? Час повернутись до цих кадрів, які ви бачили на початку. Одна й та сама компанія виробляє кілька видів продукції, кілька видів озброєння, або дронів, або систем комунікації, РЕР і так далі. Отже, це може бути техніка, що допомагає нашим оборонцям влучно справлятися із, приміром, тими ж шахедами. Є радар, який начебто навіть він включений в пріоритетність, тому що радар нам потрібен, нам треба виявляти шахеди, нам треба виявляти
повітряні цілі. Але такий радар ми отримуємо, схожий радар з цієї ж, скажімо так, цього функціоналу отримуємо від іншої країни. Що робити цій компанії? Нині Україна використовує на фронті майже 60% української зброї. І звідси питання, чи не зашкодить експорт потребам нашого війська? Про це за мить. А поки давайте розберемо, хто вже поклав око на наші збройні зразки. F-16, F-35 і вертольоти у польському небі. Так наші сусіди полюють на російські безпілотники, які масово 10 вересня рушили у їхній повітряний простір, але з 19 збивають лише 4. Тієї ночі НАТО витрачає понад 1 мільйон євро на відбиття атаки. І це шалені кошти на противагу дешевим російським безпілотникам. А тому Польща може опинитися першою в черзі на українську зброю. Перш за все, що їх цікавить, це системи виявлення дронів, таких як Гербера, Шахед і багато інших. У нас такі системи є, здебільшого ми використовуємо звукові сенсори. Це в нас є система звук і декілька інших. Останні провокації з боку РФ на країни ЄС лише підвищують їхню цікавість у нашій зброї. І всі країни, які межують з Російською Федерацією, захочуть усі види наших дронів – наземні або ж повітряні. Причому всіх типів, всіх видів. Тому це Польща, це країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія, це Фінляндія як мінімум і, можливо, навіть і Швеція, Норвегія. Але не лише сусіди Росії воліють придбати наші розробки. Є одна з далеких країн, що теж цікавиться нашими зразками. У нас прекрасні морські дрони. Наприклад, американці хочуть закупити в нас велику кількість. Індуси хочуть купити взагалі 10 тисяч штук. В пріоритеті нашого експорту, звісно, будуть країни-партнери, ті, які самі надавали нам зброю та продовжують це робити. Данія буде в пріоритеті дипломатичному для України, тому що вони нам сильно допомагали. Також мова йде про держави, які мають спільний кордон з Росією, тобто Литва, Латвія, Естонія. Але якими обсягами ми готові ділитись і що це дасть Україні? Ось так російський броньовик на повній швидкості поспішає в бік українських позицій. Але тут в дію вступає українська зброя, вже згадана нами «Стугна». І дрони. Російський штурм вони зупиняють за лічені хвилини. Є реально сотні зразків, які проходять випробування, дехто успішно, дехто не успішно, але дехто закуповується Міністерством оборони та іншими силами оборони, дехто ні. За даними Національної асоціації оборонної промисловості України, наш ОПК може виробляти продукти на 30-35 мільярдів доларів. Але держава через брак фінансів викуповує далеко не все, а лише третину тих обсягів. А тому надлишок можна було би запропонувати нашим партнерам. Україна, за словами експертів, від того лише виграє.